І коли ми то вже потім, як ми з окруження хотіли виходити, на нас поїхало два танки. Але нас там стояла така маса. Ви були колись на нашому, в червоному, на тому? То рахуйте, що на залізній дорозі там внизу. Ми там сиділи, лежали за залізною дорогою. О. І звідси, ну, може, я не кажу, точно в тому місці, знаєте. Ну, десь 100 метрів сюди, 100 туди. Розвертаючи два танка, ми не давали їм проїжджати ніяк. Бо з Золочева на Львів вже перла армія без зупинки, без нічого. Я собі зробив дуже добре, як то кажуть, то я дві машини. Я селяв добре, розумієте? Я тільки дивився, як їхала машина, мала з того боку бензобак. Знаєте? То я, а мав я заряджених пару тих запальних. Як попадав я в бак, ну то там не тільки з машини. Все ще зривало. Я так дві машини гепнув, як книжка пише. Але то було потім. Річ, два танки. А нами командував тоді там навіть не дивізійний, а вермахтівський офіцер. Старший чоловік, десь може років 50 з гаком. Танки розвернули з дороги туди, їм згори. І ви знаєте, той хлопчина, смуглий він був, такий, як то знаєте, є іспанці, хто такий смуглявий, знаєте. Ніц нікому не каже. Перескакують через залізну дорогу, а там, якщо перейти, то там такі мочарі є. Він заскакує туди, як гепне, і в одному тому танку він зриває гусеницю. Не попав в танк, а десь біля гусениці, знаєте, досить, що гусениця злетіла. І той другий танк вже не їхав на нас. Поїхав йому допереду, причепили тросом і завезли. І я його більше того хлопця не бачив. Як він мені ще подобав, як мужчина, знаєте, такий спокійний, пристійний, смуглий, ну, лялька хлопчина. І ви знаєте, без ніякого, ні команди, ні нічого, раз. Накрутив, вискочив, гахнув, то я не знаю, чи він там загинув, чи він там ранений був, чи він кудись, може, поліз кудись, я знаю. А, от теж був такий випадок.